Проводити експертну оцінку чи ні, тепер вирішують самі покупці транспортних засобів. Кабмін ухвалив постанову, що дозволила проводити перереєстрацію автівок без висновку експертів. Думки «за» і «проти» зібрали журналісти відкритого. Я сам вирішую, сам обираю. Пан Тарас купує машину вчетверте. Експертне дослідження не робив. Каже, не бачить у цьому сенсу, бо у стані та документації машини впевнений. Раніше це було обов'язково, тому ці три машини я робив огляд. Зараз це не обов'язково і мені це не потрібно. Я сам вирішую, сам обираю. Це зручно, що це зараз відбувається. Нововведення значно скоротили час переоформлення автівки. Вкластися можна у півгодини, зазначають у сервісному центрі. Для цього необхідно взяти талон електронної черги або онлайн, або в терміналі сервісного центру, прийти на вказаний зручний для власника час і день. Перереєстрація транспортного засобу у цьому випадку вона здійснюється за 25-30 хвилин. Головна мета новацій – спрощення процедури купівлі-продажу. Але такі зміни несуть і певні ризики. Покупець може натрапити на несумлінних продавців, які нададуть фальшиві документи на авто або змінять номери двигуна чи шасі машини. В умовах війни на даний час багато автомобілів були зруйновані, знищені в результаті агресії, залишились на окупованих територіях. В них залишилися техпаспорта. І недобросовісні, скажімо, власники можуть ці паспорта продати комусь, і хтось використає їх для легалізації незаконного транспорту, нерозмитненого або викраденого. Хоч експертне дослідження не обов'язкове, дехто з майбутніх власників авто від цього не відмовляються. Кажуть, переймаються за безпеку та стан машини. Дар'я з чоловіком купують автівку вперше, тож до процедури підійшли відповідально. Ми повинні бути впевнені, що ця машина не була вкрадена, що вона не знаходиться у розшуку. Ми все ж таки платимо за це гроші, і ми повинні бути впевнені, що ми купуємо машину, на якій зможемо їздити, а не так, що ми гроші віддали і машини не отримали. Ну, це безпека, ми повинні це робити. Втім, попри економію часу та коштів, фахівці рекомендують проводити експертизу, аби не натрапити на шахраїв. Бо інакше за всі ризики при купівлі авто, що не пройшов дослідження, сплачуватиме покупець, говорять у регіональному сервісному центрі. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».